У Миколаєві відбулася дводенна стратегічна сесія, головна тема якої – цифровізація освіти. У заході взяли участь представники обласної та міської влади, а також заступник міністра освіти і науки України Артур Селецький. Подробиці далі у сюжеті. Стратегічна сесія відбулася у кожному обласному центрі України. В цьому році вона отримала назву «Цифрова трансформація шкільної освіти від проблематики до рішень». За словами заступника міністра освіти і науки Артура Селецького, в Україні найближчим часом запроваджують єдину електронну освітню платформу. Також ми зараз працюємо над такими платформами, і скоро весь світ та Україна побачать такі платформи, як позашкілля. Це там на цій платформі будуть всі позашкільні заклади. Це є міжвідомча платформа. Там працюють не тільки Міністерство освіти, але будуть працювати Мінспорт та Мінкульт. Ця вся інформація буде акумулюватися знову ж таки в нашій єдиній базі ІКОМІ для подальшого аналізу. Завдяки єдиній платформі можна буде простежити інтереси дітей від садочка до університету. Це значно спростить майбутній вибір професії, каже заступник міністра. Він як і для наших дітей, наших батьків, так і для держави, бо держава буде акумулювати всі дані і проводити правильний аналіз. Від розбудови дитячих садків та шкіл до правильної аналітики і, знову ж таки, правильного фінансування тих чи інших закладів. Артур Селецький розповів, що платформу, яку хочуть запровадити в Україні, вже використовують 115 країн світу. На платформі більш ніж 6 тисяч учнів з тимчасово окупованих територій. І це, мабуть, єдиний шанс дітям на тимчасово окупованих територіях навчатись по нашій вітчизняній програмі. На сьогоднішній день вже кожен п'ятий вчитель використовує цю платформу. Серед контенту платформи невеличкі, але змістовні уроки тривалістю до 12 хвилин. Кожен такий урок проходить 7 етапів перевірки. Також на платформі є конспекти уроків вчителів, тести для самоперевірки, електронний щоденник, журнал тощо. Всі дані доступні навіть тим дітям, які не мають доступу до інтернету. Завдяки співпраці з мобільними компаніями України додаток доступний у телефоні навіть без підключення до всесвітньої мережі. Цифрові технології допомагають значно заощаджувати час, каже голова облдержадміністрації Віталій Кім. А Миколаївщина завжди була кузнею кадрів, тому освітні галузі в області приділяють особливу увагу. Наші професори виїжджають за кордон, там реєструють свої патенти, вчать інших студентів. Ми завжди були кузнею кадрів. Хочеться, щоб ми залишали в Україні наших самих гарних спеціалістів, давали дорогу молодим спеціалістам таланту. Голова обласної ради Ганна Замазієва нагадала, що Миколаївщина стала другою в Україні областю, яка почала активно рухатись у бік цифровізації, підтримавши ініціативу профільного міністерства. Дійсно, зіткнення з пандемією показало нам, що до цифровізації потрібно йти. Але якщо навіть на майбутнє не буде пандемії, по-перше, цифровізація допомагає кому? Коли діти відсутні, наприклад, у випадку там важкої хвороби, це в першу чергу інклюзія. Той, хто не може бути постійно за якихось певних поважних причин бути присутній, повинен отримувати доступ до цієї інформації. І в першу чергу ми повинні надати рекомендації кому? Нашим фахівцям. На думку міського голови, головна ідея запровадження цифрової освіти – не лише перевести всіх в онлайн. Живе спілкування не менш важливе. Потрібно, не забуваючи про те, що електронні інструменти і цифрові дані і таке інше – це все лише допомога для того, щоб люди ставали ближчими. Бо, як казав Конфуцій, єдине синонім слова людяність – це взаємність. Тому людям потрібно зустрічатися і бути взаємними, а не лише спілкуватися цифровими бітами і бачити один одного лише по скайпу і так далі. На завершення зустрічі Артур Селецький та представник компанії «Нові знання» підписали меморандум щодо нової платформи, яка допоможе створити електронну чергу для зарахування дітей до закладів дошкільної освіти. Наталія Якубсон для МСН.